час, коли зараз в Україні багато снігу, мінус, холодно, зимно, всі сидять вдома в квартирах і гріються, в Рієці зовсім друге життя. Тут карнавал. Дивіться, всі вулиці отак от прикрашені, прекрасно, народ веселиться, радується життю, і їм тут дуже тепло. Театр, Національний театр ХНК Івана Племінніток Зайця. Ну, першим прийшов на запросили мого чоловіка Віктора працювати. Він зразу ж його взяли першим солістом в оркестр. І після цього за 2 роки приїхала я, подивилася, що це за театр, що це за місто. Ну і вирішила, що мені тут дуже подобається. Прослухалася, аудиція була, і мене взяли зразу ж на маленькі ролі. Звичайно, я співала зразу Травіату. І отак от за 14 років я зробила повністю вердіанський репертуар. Тобто майже 20 ролей вердіанського репертуару. Не фечі май мале, а данима віво. Життя співачки дуже похоже на життя спортсмена. Якщо ти не тренуєш мишці, якщо ти не в формі, то тоді послабляється і мишця, і енергія твоя, і ти вже виходиш з форми, тобто звучання не таке. І тому для того, щоб звучати, щоб твій голос завжди був в формі, як це спортивний, щоб завжди був, відкриєш рот, він вже йде голос, навіть без розпівування. Тому треба хоча б 20 минут кожен день треба обов'язково співати. З самого малечі я відчувала, і в мене взагалі батько був дуже гарний тенор. У нього такий був драматичний тенор, але він не дійшов до того, щоб професійно співати. І я думаю, що його це бажання, воно вилилося в якихось генах і в мені. І з самого малечого я завжди ставала на якусь табуреточку і кажуть, народна артистка Ольга Кісєль співає. І я починала співати пісні. Ну, потім, значить, звичайно, як це батьки відчули, що в мене є нахил, є голос, є ритми, і вони мене віддали в школу музичну. Я закінчила як піаністка музичну школу. Потім поступила в музичне училище, але у нас вокального відділення в Тернополі, де я вчилася, не було. І я пішла на хорове диригування. А коли займаєшся диригуванням, ще також є вокал, спів. Ну, я, звичайно, зрозуміла, що з мене диригент, в мене менше бажання диригувати, а більше співати. Так сталося, що чоловік поїхав в Хорватію, його взяли солістом в оркестр. Я приїхала, подивилася театр і зрозуміла, що оце тут, напевно, треба і мені починати себе ще більше розвивати як вокалістку. І, ну, кожен співак мріє відспівати і оперу, бо це як вищий пілотаж. Я мислю, да гласу певам. Ідем спремно запівати. Все, я розпівалася. Тепер треба нам вирішити, що ми будемо на концерті, який співати. Звучиш? Так, да, ну, знайшла голос. Звичайно. Да. Візьми каву, попий, да. Ага. А потім будемо думати. Так, да, добре. Ну, я думаю, що, я знаю, що гріх має це обов'язково треба.
А три речі потім треба? Потім три речі, да, що я знаю, може місяць ще. Місяць на небі? Мюзикл. Ні, мюзикл візьмемо обов'язково. Ні, я спати не хочу, ні. Моя чарівна леді, вона дуже гарно в концерті сприймається. І ще, напевно, місяць на небі. Місяць але на треба небі. Приготуватися. Боже, всі вже знають ці місяць на небі, вже чекають місяць на небі. Вже співають. На комп'ютері треба знайти. Угу. І, ну, весело, закінчити веселою. Ще дірі-дідай, о, я знаю, що гріх має. Все треба комп'ютер. в темпі. Це? О, то є то. Попробуємо. Це як сон кружляє балзирок, місяць зачарований скрипаль. Дай трошки громче. Танцювати, я хочу танцювати з тобою бути вдвох. Слухай. Да. Разом жити – це щастя, мати разом дорогу людину. І прожити, і жити, і далі. Це, ну, як кажуть хорватською, посреча. Среча, велика среча. Коли я поступила в консерваторію в Київ, Віктор вже там працював, вчився. І буквально з першого погляду, коли я його побачила, бо я приїхала, дівчина від мами відірвалася. І побачила хлопця, такого блондина з голубими очима. Ну і, звичайно, з першого погляду закохалася. І це був вересень, а вже в грудні ми вирішили, що чого ходити. Треба бути разом. А я мамі казала, що ні, я доки не закінчу консерваторію, я заміж не буду виходити. Коли я вже приїхала, кажу, мама, ми будемо женитися. Вона каже, ти чекай, а 5 років? Я кажу, ну мама, ну так сталося. Маємо доньку Олену, вже внуки в нас є. Микита, Нікіта. Донька закінчила театральний інститут як спікер телебачення, але вона вийшла замуж і кар'єра її полетіла. Вона зараз з дітьми, з нашими онуками. У нас двоє онуків. Спочатку онучку сиділа з нею, зараз з хлопчиком. І я ще таку маю надію, що вона може все-таки вернеться до цієї кар'єри, бо вона дуже кіногенічна. Лаврано, де ми зараз знаходимося, ми відчуваємо, що тут найкраще повітря, найкраще для того, щоб в тебе отак от, щоб ти дихав на цілу свою грудну клітку. І найкращий відпочинок тут, тому що тут повітря, тут роза вітрів, тут повітря горне, з гор іде повітря, і від моря вони поєднаються, і виходить такі, ну, не знаєш, як сказати, все тебе тіло наповнюється цим повітрям. І найкращий відпочинок тут. Якщо прийдеш, наприклад, на годинку, на одну годинку, і тут прогуляєшся біля моря, то... І ще на свіжому повітрі фітнес. О, так. Ну, ми щось звідси підемо. Спортом займатися. Да. Прекрасно. Да. Да. Ну, я хочу сказати, що, звичайно, ми не жалкуємо, тому що якось склалася... І фінансово більш позитивно, і відносно клімату позитивно. І головне, що роботи, люди, які сюди приїжджають, які мають роботу, це дуже велике значення має. Я, наприклад, собі зробила такий творчий успіх і для себе так кар'єру свою підняла, тому що була оперетичною співачкою, стала оперною співачкою. І дай Бог ще буду працювати. І Віктор також нічого не змінив. Він працював першим солістом, тут також працює солістом. Тобто і здоров'я, і фінанси, і творчість. Так що все якось так лягло, не жалкуємо ні на 1%. А коли нам треба поїхати в Україну, ми маємо можливість поїхати завжди, приїхати, побути з дітьми, з сім'єю. Але тут вони завжди на ціле літо їдуть до нас. Рієка, море, вони також закохані в морі, як і ми.
Фонда мислі мче до моє. Хочеш мені дочь пасевелім серце моє. Лаку, лаку ноч. Майже в кожному місті проживає певна кількість українців. І маючи на дані раніших переписів населення, ми подивилися, що існує велика громада українців на хорватському побережжі. Від Рієки, Умагу, Спліту, Дубровнику до інших міст. І так випадково зустрілися з людьми у Ріці, маючи на увазі, що і ми, і вони і українці. Відразу знайшлася спільна мова і зацікавленість для організації такого якогось українського товариства. Так і виникла ідея, тому десь 7 років, зробити одне перше товариство на Адріатичному побережжі, якраз у цьому файному місті Рєка, де діє десь приблизно 20 українців, митців, співаків і скрипалів у Хорватському народному театрі Івана Племені та Зайця. І виникла ідея зробити організацію. Працюємо, обов'язково робимо концерти, маніфестації і головне – дружимося. Дружимося, тому що, знаєте як, часом буває, що трошечки заскучаєш, а коли разом зійдешся, українці, де співаєш якусь пісню, і тоді трошечки на серці і на душі так тепліше стає. А взагалі так якось получається, що як тільки щось плануєш, обов'язково щось нарушиться, щось тобі, хтось тобі помішає. Так що краще собі думати і це не оголошувати. Так собі іти за своєю ціллю потихесеньку і жити собі, радуватися життям. Да, план, звичайно, є, а як Бог там, ми всі ходимо під Богом, як він там тобі це дозволить на ці плани чи ні. Ну, звичайно, все може помінятися. Хочеться чим більше тут бути, тому що найздоровіший клімат, я думаю, що тим більше для співака, для оркестранта, який повинен весь час дихати, і для нього це просто здоров'я. Просто продовжити собі життя на декілька десятків років. Да, сьогодні пограв, надихались, не знаю чим, а зараз прийшли сюди, тут повітря. І приємно, і радісно, і щасливо в тому, що тут. Такий край маємо.